Виховання без насильства. Від 1 до 3 мільйонів дітей в Україні стають свідками або жертвами домашнього насильства, зокрема психологічного. Майже 2/3 дітей в Україні зазнають хоча б одного виду насильства, а 4% зазнають одразу всіх видів – фізичного, сексуального, економічного та психологічного. Для дорослих українців насильство, передусім психологічне і фізичне, є обов'язковим атрибутом виховання дитини. Але чи є інший шлях? Чи можна дисциплінувати дитину без побиття і постійних погроз? Про це далі в наступному сюжеті. Виховання без насильства. Саме в сім'ї українці вчиняють до 40% тяжких злочинів. Здебільшого жертвами сімейно-побутового насильства є діти. Ті, хто не здатний себе захистити. Фізичне покарання збуджує нервову систему дитини. Її психіка грубіє, дитина втрачає чутливість до інших засобів виховання. В нашій сім'ї 4 дітей. Звісно, кожному дитину різне було виховання. Ми в сім'ї приміняли, але я не скажу, що фізичне насилля – це було все-таки виховальний процес. Коли ти розмовляєш з дитином, спочатку ти об'ясняєш йому, чому він не прав, або чому такий поступок він завершив, він це об'ясняє. Потом, если он повторяет, мы снова обращаем на это внимание, и впоследствии мы говорили, что ну вот если ты так не понимаешь, надо будет применить что-то другое. Дедалі більше українських батьків відчувають, що фізична сила є надто суперечливим аргументом і шукають інші підходи до дітей. Когда вы общаетесь с людьми и не можете найти согласия в чем-то, неужели вы сразу же берете и применяете физическую силу с целью доказать свою правоту? Так вот, мне кажется, что то, что касается деток, это вообще недопустимо в принципе. Они изначально слабее, и наша задача их, наверное, скорее больше оберегать, нежели применять физическую силу и демонстрировать нашу мощь. Дитячі психологи наголошують, що фізична сила як спосіб виховання – це екстраординарний випадок, який потребує достатніх підстав. Любое насилие, любое физическое наказание, сильно, не сильно, оно одинаково отражается на последующей жизни ребенка и на эмоциональном состоянии. Если говорить о воспитании, воспитание умного, хорошего ребенка, и если мы хотим обеспечить себе хорошую старость, где наши дети будут нас уважать, то мы не должны применять физического насилия. Это однозначно. Для детей батьки – лидеры. Та й найрідніші люди, яким найбільше довіряють. Безпідставне покарання завдає психологічної травми із наслідками для подальшого життя. Вони, во-первых, не довіряють своїм родителям, вони не довіряють близьким людям, вони не довіряють взагалі людям. Виростають взрослі люди і бояться зробити ошибку якусь. Вони не будуть розкриватися, вони не будуть успішними ні в роботі, вони не будуть успішними навіть в сім'ї. Другий момент – такі діти стаються жорстокими. І, звісно, вони можуть проявляти цю агресію, цю жорстокість по відношенню до всім людям. Але легше їм применять до младшим по возрасту дітям, і особливо до животним. Діти, виростають, стаються самі жорстокими і теж б'ють своїх дітей. Бути батьками – це відповідальна тяжка праця, від якої залежить майбутнє маленької людини. В кожній сім'ї кожен родитель, він по-своєму учитель. Потому что с самых ранних лет мы начинаем ребенка учить. Мы что-то подсказываем, чему-то ему учим. Мой опыт как преподавателя мне помог лично в воспитании моих детей. Багато батьків не знають інших способів дисциплінування дітей. Ніхто їх цього не навчав, не пояснював, не подавав приклад. Многое зависит от того, как родители воспитывались в своих собственных семьях. Многие могут даже повторять такой сценарий, такую программу, потому что программа взрослого человека закладывается в ребенке в 3 годика. Ни надо мной, ни над моей сестрой мы никогда не чувствовали физического угнетения или морального, поэтому мне кажется, это тоже в некоторой степени влияет на то, как я воспитываю своих детей. Когда я была девчонкой, мы жили вместе с мамой, с бабушкой. Как бы мужчин не было в нашей семье, чисто женский коллектив. И по отношению ко мне физическую силу никогда не применяла мама. Единственный раз помню, когда я ее обманула, ну, естественно, мама раскрыла мой обман, и тогда единственный раз за все время мама меня наказала ремнем, и то так легко, и для меня это был достаточный урок. На меня очень действовали больше морали. Часто батьки пояснюють свои дії тим, що дитина по-іншому не розуміє. Это проблема не в ребенке, он понимает все. Это проблема у нас.
потому что, говоря так, родитель переносит ответственность на ребенка. То есть не объяснить, не поговорить с ребенком, выбрать время, выбрать какой-то момент очень важный, но лучше вот шлепнуть, тогда он поймет. То есть перенос ответственности взрослого на ребенка происходит в этот момент. Усі діти люблять бавитись, бігати, голосно сміятися. Вони такі від народження. Важливо розрізняти пустотливу поведінку і серйозну провину. Я ж не говорю, що, Боже, завжди мої діти мене радують. Ні, звісно, бувають моменти, коли і я теж відчуваю гнів. Але одне діло, коли я цей гнів виражаю словами, не оскорбляю дитину. Часто дорослі за допомогою фізичної сили вирішують свої проблеми, а не переслідують педагогічні цілі. На самом деле, взрослий чоловік шлепком как бы закрывает вопрос. Закрывает вопрос свой, своего эмоционального раздражения. Ему нужно выплеснуть свою эмоцию. И для этого он выбирает своего беззащитного маленького ребенка. Ребенок не может дать тебе в ответ шлепок, и если он это сделает, это что же будет? Значит, ты плохо воспитал своего ребенка. Чи можно виховувати інакше? Розмовляти, пояснювати завжди важче, проте ефективніше. Дорослі постійно чимось зайняті. Їм не вистачає часу або просто не вдається дібрати кращих слів. Та яке виховання без розмови? Об'яснять – це довго, а дати оплеуху – це швидше. Но тут нужно помнить, что для того, чтобы поговорить с ребенком, нужно сначала себя привести в порядок. Нужно помнить о двух нюансах. Первое – почему я это делаю? В каком я сейчас состоянии, что мне хочется поднять на ребенка руку? И второй момент – а ты бы делал такое бы, если, например, вместо твоего ребенка был чужой ребенок, твой муж или жена, или сосед, или родственник, или ти сам, или ти сама? Ти би це зробив? Не менш важливо пояснити свій учинок дитині, якщо вже вдарили її. Нужно просто подойти к ребенку и сказать: знаешь, да, я был неправ, потому что мне было больно, когда ты, например, взял у меня деньги. Ты знаешь, мы собирали эти деньги на что-то. Или мне хотелось, чтобы ты это мне помог. И поэтому мне так было обидно, когда ты не сделал то, что я тебе просил или просила. І я знаю, що я поступив неправильно. Вихованіші діти походять від зріліших дорослих. Найперше, дорослим слід виховувати себе, вивчати педагогічні методи, вчитися володіти емоціями, не реагувати спонтанно і постійно ставити себе на місце своєї дитини. Мені б хотілося, щоб ми перестали маніпулювати нашими дітьми, дозволяли їм розкритися, при этом чтобы не было ощущения вседозволенности у детей, потому что это тоже очень важный момент. Это не значит полная свобода, и ребенок делает все, что хочет, а это значит потрудиться и найти правильные слова для ребенка, найти вот этот вот момент, который важен для ребенка, который важен для тебя. Максим Балаклицкий, Світлана Налбандян, Олександр Федоров, Харків, Вісті Надії.